сьомі чутті, служив один хлоп із міста Чортків. Його називали пекельний чувак, і був в нього друг на прізвисько Хряк. Взяли у полон раз п'ятьох росіян, Чита, Барнаул, Урінгой, Магадан, а п'ятий чечен на ім'я Мустафа. Прийшли воювать, показали лафа. Откуда, братішки, Сибірі всі ми? Так Путін сказав же ж, що нету війни, що нет на Донбасі російських вояк. Хіба не правий, то поправ мене Хряк. Та ну їх до біса, отих москалів, викручують, брешуть, а що ти хотів? Продажні тварюки московської орди, ну нету так нету, пекельний пали. Росіян в Донбасі є, заряджаєм кулемет. То якісь безродні тварі, по яких ми робим фаєр. Росіян в Донбасі нєм, а сказав їх президент. На підтвердження цих слів писали їх в архів. А наступного тижня російський спецназ знову піски поліз і нарвався на нас. Окупанти, братішки, потрапили в плен. Хабаровськ, Тагил, Сектемкар і Тюмень. Що, опять із Сибірі? Ні, Ніжній Урал! Мой дід українець! Тагилець кричав. А що ж ти тут робиш, розкосий бурят? На нас Путін послав, я же не виноват. Який такий Путін? Ну, наш президент. Так він же сказав, що вас отут нєт, що війська нема на українськім Донбасі. А вас тут як мух, як сміття, як той грязі. Це наша земля, це свята Україна. А ти окупант, начувайся, скотина. Хіба не правий я, то Хряк підкажи. Та ну їх до біса, пекельний пали. Росіян в Донбасі є, ніяких вооружених сил. Заряджаем кулемет. Юго-Востоке Украины нет. То якісь безродні твари. Мы никогда не снимаем. О яких мы ровим фаер. Они фаер. Россиян в Донбассе нет. Я вам еще раз говорю. Сказав їх президент. Никаких вооруженных сил, никаких инструкторов российских даже. На підтвердження цих слів. На юго-востоке Украины нет. Записали їх в архів. Росіян в Донбасі нет. Заряджаєм кулемет. То якісь безродні тварі, по яких ми робимо фаєр.